Обережно отруйна пошта у США. Невідомі надіслали Дональдові Трампу у Білий Дім конверти з отрутою, токсичним рецином. Про це повідомляє газета The Washington Post. Щоправда, лист до адресата так і не дійшов. На пошті його кваліфікували як підозрілий та віддали ФБР на перевірку. Схожу пошту отримав і Пентагон – два конверти з рецином. На думку американських чиновників, ці інциденти можуть бути пов'язані.